Вантажівки – одна з основних причин, чому автошляхи Закарпаття в такому поганому стані. Каміони, лісовози та інші важковаговики руйнують асфальтобетонне покриття, особливо влітку. І в результаті, як то кажуть, навіть відремонтовані ділянки не переживають зиму. Цього року вдалося капітально відремонтувати 16 кілометрів дорожнього покриття та три мости на відрізку автомобільної дороги М-25 між містом Чоп та селом Велика Добрень, яку протягом 30 років не відновлювали. Ця дорога веде до українсько-угорського кордону, тож практично завжди перевантажена. А завдяки великому потоку вантажівок автошлях був у катастрофічному стані. Звісно, час їздить. Тут машини ходять, субтрансавта, все розбили вже на ніч, вже невозможно. Треба йти під крайчик, бо під машину не попасти. От камйон, це найтяжчий груз на камйонеті дорогах. Там, між прочим, там була дорога, там така яма, що... 150 мільйонів гривень із державного бюджету виділили на капітальне відновлення цієї дороги завдяки клопотанню народних депутатів від Закарпаття Роберта Горвата, Валерія Лунченко та Василя Петьовки. Ця дорога дійсно дуже важлива, оскільки це короткий путь від Мукачева до Чопа. Правда? На 22 кілометри коротше, ніж дорога через Ужгород по М6. Правда. І ремонт цієї дороги став результатом конструктивного співпраці Укравтодора і народних депутатів від Закарпаття Валерія Лунченка, Василія Петьовки і Роберта Хорвата. Іменно по їх ініціативі ця дорога і була вибрана як пріоритет для ремонту в Закарпатській області. Місцеві жителі занепокоєні, що вантажівки і надалі руйнуватимуть дорожнє полотно. Габаритно-ваговий контроль на закарпатських автошляхах забезпечує Державна служба України з безпеки на транспорті. Один із пунктів функціонує поблизу санаторію Карпати на межі Свалявського та Мукачівського районів на трасі Київ-Чоп. Проте наразі представників транспортної безпеки немає. Телефоном зв'язалися із представником управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області, де пояснили, чому єдиний пункт габаритно-вагового контролю у Закарпатті наразі не функціонує. У зв'язку з проблемою з паливними мастильними матеріалами. Це тимчасово, коли почнуть знову? Тимчасово, тобто як тільки в бюджеті будуть виділені кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів, тобто габаритно-ваговий контроль поновлено. На сьогоднішній день заходи габаритно-вагового контролю не здійснюються у нас. Лише здійснюється документальний контроль. Це контроль за наявності документів, на підставі яких здійснюється перевезення. Це товаро-транспортна накладна або міжнародна товаро-транспортна накладна ЦМР. Габаритно-ваговий контроль здійснюється лише на спеціально облаштованих майданчиках. Допустиме перевезення вантажу – це 40 тонн загальна маса транспортного вантажу. Відповідно, осьове навантаження під час документального контролю не перевіряється. За результатами перевищення вагових параметрів здійснюється нарахування плати за проїзд у відповідності до постанови 879. Тобто ставки нарахування за пройдену відстань кілометрах, розрахунки робляться у євро у відповідності до закону про єдиний державний митний збір. І за порушення вагових параметрів відповідно накладається адміністративно-господарський штраф у розмірі 1700 гривень. Роберт Горват зауважив, що поки ми не вирішимо проблему із габаритно-ваговим контролем та перевізниками, котрі провокують передчасне зношення доріг, українські шляхи руйнуватимуться швидше, ніж ми встигатимемо їх лагодити. Для України це завелика розкіш. Аби вирішити цю проблему, народні обранці від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко звернулися із відповідним запитом до Державної служби України з безпеки на транспорті з вимогою забезпечити належний габаритно-ваговий контроль на автомобільному транспорті при перевезенні вантажів у Закарпатській області.